білосніжна маремо-абруцька вівчарка. Це єдина порода вовкодавів, в стандарті якої записано відсутність агресії. Вона мене не буде кусати. Абсолютно. Можете навіть попросити лапу, лапу дасть. За корм все зроблено. Перенесуть корм і ти мені даси лапку. Ця вівчарка народилася в Житомирі. Вона краща представниця породи італійський вовкодав, за що має титул чемпіонка України. В Україні вона рідкісна. Собака спокійно себе веде, не реагує на чужих людей, тому що ви прийшли зі мною. Вона це ідентифікує і спокійно себе веде. Агнета – мудра волчиця. Цих собак ми, кінологи, рекомендуємо застосовувати в канестерапії. Вони прекрасні до людей, відносяться до дітей. Марема любить друзів господаря. Досторонніх ставиться з підозрою, але не агресивно. Часто кажуть, впустити – впустить, але випустить тільки з господарем. Вона спочатку попередить обгавкою, а потім вже по ситуації прийме рішення, кусати вас чи ні. Як правило, ці собаки не агресивні такі, як, наприклад, кавказські волкодави. Марема, хоча і дресирується добре, звикла сама приймати рішення. Вона не заглядає в рот господареві і не чекає команди, як німецька вівчарка. Собака не любить наказного тону. Вона друг, тільки таке спілкування Марема сприймає. Завжди терпимо ставиться до інших собак, навіть якщо ті проявляють агресію, адже вона розуміє свої можливості. А ще Марема любить пограти з цуценятами незалежно від їх породи. Дорослий пастуший собака може досягати 75 см у висоту. Параметри зросту роблять його одним з найбільших порід собак. Вага самця – понад 50 кілограмів. Завдяки довгим ногам тварина здатна розвивати швидкість до 40 км на годину. Білі ведмеді, яких ще називають дуже невибагливі, витримують температуру від мінус 40 до плюс 40. Незважаючи на свій окрас, завжди залишаються білосніжними, бо мають самоочисну шерсть, бруд висихає і відпадає. Линяють один раз на рік і не мають запаху. Ця порода визнана найкращою охоронною породою. Коли знаходиться в отарі овець і треба повернути, щоб воно отару, вони зупиняються. Вівця доходить до собаки, впирається і йде куди треба. Десь приблизно на 1500 овець, 8 собак повністю справляється з стаєю вовків, якщо вони хочуть напасти. Спаринги йдуть. З отари вибігають і починають з вовками битися. І відганяють їх просто. Далеко відганяють і не бояться. Маремо-абруцька вівчарка – волелюбна порода. Садити її на ланцюг не бажано. Собака може впасти в депресію і захворіти. Ідеальний варіант – це відкритий простір або вольєр.